До 13 липня Міністерство клімату і довколишнього середовища Польщі має видати принципове рішення щодо будівництва першої атомної електростанції в Польщі. Про це польському радіо повідомила міністерка польського уряду з питань клімату і довкілля Анна Москва. Завдяки цьому рішенню інвестор, польський Електроенерджрау, зможе подати заявку на низку подальших адміністративних рішень, таких як визначення місця розміщення інвестицій і дозвіл на будівництво. Будівництво атомної електростанції в Померанії має розпочатися у 2026 році, а перший реактор з'явиться в 2033 році. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявляв, що будівництво атомної електростанції коштуватиме 20 мільярдів доларів.